Якщо вулиці та тротуари центральної частини міста ще більш-менш почищені, то варто звернути трохи в сторону, і ситуація на дорогах кардинально міняється. Якось, до прикладу, вулиця Арделі, що у Паланку, яка за рогом однієї з центральних артерій мікрорайону вулиці графа фон Шенборна. Та й не посипана, і не почищена, а так позавчора діти на коньках тут. У мікрорайоні Росвигово, якщо повернути з вулиці Ужгородський на Виноградну, не дорога, а скло. Рухаємось далі у глиб спального району, на вулицю Росвигівську. Там глядів, подскользнеться чоловік, чи жінка якась в возрасті вже, знаєте, і можуть бути неприємні наслідки. Дороги не посипані. Треба було, звісно, щоб посипали. Тільки впаде, поламає, ніколи відповідальність не візьме, ні? Так от я. Вулиця Івана Франка посипана, рухатися нею безпечно. Побачили на автобусній зупинці людей, зупиняємося, аби спитати, яка ситуація між будинками мікрорайону, який в народі називають Борок-Телеп. Не чисті. Зовсім стекло межі домами, а має під ліс. Дуже ховськуся, видите, як і з маленькими. Я не знаю, могли б дати їм хоч посипати. Ту і Франка. Ту і з двома дітьми нереально двох на руках нести. Ну, одну понесу, а другий кіть упаде, голову розгібі. Що буде? Заїхали у глиб району Підгоряни, на вулицю Свято-Михайлівську, яку більше тамтешні пам'ятають, як індустріальну. Зовсім не посипані вулиці. Сплошний лед, опасно ходити. У мене просто чоботи там зашиті, так що мені легше мало ходити. А так я вийшов, я вже двічі впав. Та я щось не обнаружила, щоб були посипані. От ми перший раз вийшли. Ну от жила зона, самі бачите, і ще скользко. Вже якщо далі вийти, то більш-менш нормально. Не краща ситуація і у мікрорайоні Доси. Абсолютно не чищені. Я вже впала один раз. От так от і не чистять нічого абсолютно. В центрі, да, чистять, а тут ні. Аналогічну картину побачили і у мікрорайоні Черемшина. Ожеледиться на вулиці Петефі та сусідніх, а також між багатоповерхівками. Дуже важко, дуже. Тобто я йду, я тут недалеко живу, та йду вже 2 години і не бачу кінця. Дуже важко. Тут не обсипаю, зробили хорошо, могли б хоч трошки сіллю засипчи, чи не знаю. В других городах заливаються, бо діти мали ковзанку, а у нас щось виходить так, що ковзанку маємо всюди. Я, наприклад, не розумію, що обслуговують дороги. Значить, до Нового року я циган видів тут постійно весь час. А тепер, аби прийшли посипати цим, то взагалі. Про центральну частину міста теж розпитали і водіїв, і пішоходів. Тобто можна миритися. Двір не почищений. Сковзкося. Старі жони йдуть та. Знаєте що, травматолог буде мати роботу, так інших не буде мати, коли буде почищено. Аби з'ясувати, чому лише центральні дороги підсипані та коли виправлять ситуацію в мікрорайонах міста, звернулися до комунальників. Кажуть, працюють у посиленому режимі. Задіяно у нас 14 одиниць техніки, 50 прибиральників кожного ранку прибирають місто і від снігу, і якщо є сніг, ожеледь, то посипають пішохідні зони, 2 трактори очищають пішохідні зони і тротуари, і зараз закуплені прибори, які будуть ставитися на ці 2 трактори, щоб посипати сіль і на пішохідних зонах. Працюють 3 снігорозкидуючі машини, всі інші трактори і машини мають лопати, які прибирають сніг. 70 тонн підсипних сумішей – такий запас у комунальників. Кажуть, цього вистачить до кінця зими. Щодо міжквартальних проїздів, пояснюють, це не їх відповідальність. Міжквартальні проїзди – це, які знаходяться на території будинків, це обслуговує ТВ-сервіс. Ми обслуговуємо внутріквартальні проїзди в мірі того, як люди можуть проходити з під'їзду і виходити до центральної дорожки, так би мовити. Посипаємо піском, сумішу піска і солі. Ну, в основному, я не знаю, у нас двірники стараються, роблять це по мірі можливості, так, як це потрібно. Я не знаю, може десь є якісь такі моменти, де посипали сіллю, потім випав сніжок, і не встигають десь іноді все посипати, тому що у двірників, зараз у кожного двірника є по 10-12 будинків, які обслуговує один двірник. Сама проїжджа частина – це мене обслуговує. Чіткої відповіді, хто несе відповідальність за нечищені і непідсипані дороги та тротуари між багатоповерхівками, так і не отримали. Варто сподіватися, черги до травматологів під час ожеледиці не буде.